Сон літньої ночі колись мені снився. Коротка та літньоя нічка була. І сон був короткий. Він хутко змінився і зник, як на сході зоря розцвіла. Чудова я мрія, розкішна та ясна, кохана в ту ніч обгорнула мене. Приснилось мені люба доля прекрасна, приснилось невидане щастя дивне. Була я щаслива, безмірно щаслива, приснилось мені, та того не списать, де в світі є мова така чарівлива, щоб справжнє щастя могла розказати. Та сон був короткий, ранесенько рано вже зникла рожева мрія моя. Туди полинула, де грала кохано, золотиста рожева світова зоря. Поглянула я, що вже нічка зникала, і душу мою обгорнула печаль. І тихо-тихесенько я промовляла: сон літньої ночі, мені тебе жаль. Я щастя не маю і в мріях не бачу, по іншій мрії в серці ношу. Коли я часами журуся і плачу, я щастя у долі тоді не прошу. Для інших і доля, і щастя хай будуть, собі я бажаю не сну, а життя. Хто за сну прокинувся, хай щастя забуде, йому до щастя вже нема вороття.